Тепер того всього молодь не знає, навіть би й голі ходили. Сіно косила, сама дрова рубала. Вона пережила 2 війни. В лісі все є, гриби, малини. Такого прекрасного місця нема ніде. Таке наше сільське життя. Чудове. На скубе. Так будемо прясти, аби багато напрясти. Можна робити солдатам шкарпетки. У нас одна жінка тут вив'язала 300 штук за зиму. Де моє веретенце? То дуже вовну не може запрясти, прядиво, якби було льняне, то дуже добре. Сіяли лен, тоді ломили, перетирали, якби тоді напрядали, і то на річках білили, то полотно вбілили, і сорочки шили, штани шили. І так люди вбиралися. Мотали, були такі люди в селі, снували, і тоді аж ткали. А тепер це що? Тепер того всього молодь не знає, навіть би й голі ходили, якби ткати не вміють, прясти не вміють, вже дуже рідко хто прядить, не вміють. То би і не зробили, що хтось знає поняття. Тепер от у прясти теж дуже мало хто. Щось я мало. Файно. Колись на таких плахтах спали. Шили і на таких спали. І штани шили. То ще треба було вміти ткати так. Я віддавалася сюди. Вже 50 років, то мені вприда не дали. І вже почти 80 років, і то ще збереглося. То дуже добре і здорово було, ти знаєш?
Моя свекруха, вона казала, що її такий був великий цебер, і з того були сорочки, і такі штани були з того грубого. І вона каже, як мені звезуть на ріку в зимі, мороз 30 градусів стільки, і вона все на ріці прала. Йшла рано, каже, а вечором додому ходилася, спідниця вся замерзла. Вся в леді, бо тому що ж колись не було ні штанів, не було нічого. І так люди прали, і так цілий день в ріці. Що в ріці як випало, то білизна ж пахла, всі лахи пахли, бо тому тут болоті як. Ей, баба! Йо-моє, я ще це все зазняла. Я справжній оператор. Замість того, щоб бігти, допомагати, я знімаю. Все вручна робота, все. «70 місяців буде. 14 років вже його нема. Чоловіка. То я ще косила все. Сіно косила, сама дрова рубала, корову держала до торічного року. Рік як корову продала, вже сили не вистачає, але ще дерева рубаю і кошу, ще й принесу сіно, як є, вже тримати не можу. Корови тримали і все треба було робити, і все вручну, а грошей не було. Ви весілля гуляли? Весілля було, ще навіть в лентах моє весілля, не в вільоні. А що то, вільони раніше не робили? Стрічки кольорові? Та як тепер виступають дівчата, що вінок і ленти. Моє весілля таке було. Ну, та я вже так більше все сама. В ліс дрова ладити я сама. В остерви у нас кладуть сіно в остерви. Рубала я на сосну вилізу, підрубаю. А коня не було, та й плахту на плечі, та й принесла, та й то. Тепер всі сіна пустують, в мене всі поля і все. І хто косити не хоче, бо корови не хочуть. Ну, а тепер вже молодь не та пішла. Молока в селі не знайти. Ми зранку каву, щоб з молоком випити. В баби спитали, нема. В Калимана спитали, нема. Вона пережила 2 війни.
І мадяр ходили, і голодомор був, і церква була закрита 20 років. З 28-го року, баба. Ви будете. 28-го року. В селі прекрасно. В лісі все є, гриби, малини, ягоди. Можна жити, назбирати собі, на зиму все зробити, городи є. Ну, дуже гарно. Тут просто прекрасно. Наскільки я знаю, де я перебувала, де я була, такого прекрасного місця нема ніде. То золота земля із прекрасними людьми. Я особисто виросла в дуже великій сім'ї. У нас було 9 дітей. Батько працював бухгалтером, мама домохазяйка. Зараз всі працюють, мають своє житло, всі забезпечені. Приїжджають до мене зі Львова, внучка приїжджає, син приїжджає, сестри, брати, які живуть у Львові, теж приїжджають. Кінську торбу, забрав то бульбяники. Кравчиха приходить, нема ні Толіка, ні бульбяників, а він поїхав. Ой, Боже, завжди, бо я ще не... Дівчата, зривайте барвінок, бо хлопці сміються, що багато дівок. Бігають як. Таке о. А потім вже виробив 5 разів, та й знов буду так переходити, тут того обдейти, так знов. Треба було газдувати, корови тримати, корови 2 або 3, бики. І таке господарство було, на тім ми жили. Та й бики ще продавало за гроші. Та й що, чим було жити? Туди було життя не таке, як тепер. Аж на ферму женеться коровці, телята, і там вже щось там копійку якусь приймали, та й так.
Я хочу. То сюди не залазить, то туалет. Що робити, дівчата? Така наша доля. Сільська. Косити сіно, косити отаву, сушити. Та й так. Така чорнушечка. Ну йдіть пасіться, хто ви стали, тут ви щось думаєте. Слухаєте. Таке наше сільське життя. Не горчи, то свої. Він як котик мурчить. Ну, або він на чужих гавкає. Як раніше, знаєте, співали коло церкви на Великдень, такі всякі Чорнішко, Душко, Соловій, я їм співала, вони то записували. 69 році. 62 роки дітинко разом Ого. прожили. 13 внуків, Йой-йой-йой-йой. а вже 4 правнучки. Це дуже файно. Приїжджає часто. Ну, приїжджають, дітинко, приїжджають. А тепер вже не дуже часто, бо війна, і нися боять війни, другі йой так. Угу. Пам'ятаєте, як весілля гуляли Ну, свої? заміжних. О, у мене весілля таке було, вінок був такий з барвінку, ленти, все в лентах. Скрипка така грала, хіба й бубон такий, знаєш, так Ага. бубон називався. Музики в хаті були. І варили кури. Тепер вже того нема, але ми таки ще пам'ятаємо. Тяжкі були, тяжкі часи. Дідо все муситься напити чаю. Чекай, старий, я поставлю там, вони будуть їхати з нами. Я там щось постелю, щоб вони се посідали. Я вже вийду. То ти трошки зранку.
Файно ручки помити в теплій воді. Так. Обов'язково солі. О, дві. Руки помила баба. І так відігріваємо така грудочка сира. То я сьогодні рано, він ще добре не висох, такий воше є. Сьогодні рано зробила. Стара баба Діківка вже стара, 80 років доходить. Колись була баба герой, а там ще є каструлька дві. Воно має скиснути таке, щоб воно було добре пасне. Візьму я відеречко, по воду я піду, як стріну миленько, все горе розкажу. Ти клявся, присягався, що буду я твоя, бо Бог тебе скарає і буде тя карать. Бо першою дівчину не треба покидать. Я б це завела ліпшу на квіточки. Та я така робоча. То я вискочила на трактор, а там мала молоду бабу, як каскадьор. Правильно каже. Дивіться, вже інакша баба трохи огляне. Зуби дві, державні, на корельці, чоби. Кефані дівчата, моя Славка, от і була Хлопці файніші, хлопці Хлопців я мають не знаю, але дівчата дві на Віталька? красоту. Ласка сулька. З вилами обоє як чорти.
роботу. Мені 60. Баба з дідом як грібку тягла. Роки вже це не ожидали. Ви це обіймали. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса.